Гейвен – плід забороненого кохання. Її батьки через неможливість бути разом вирішили скоїти групове самогубство. Вони підірвали себе, однак маля дивом вижило. Щоправда, дівчинка втратила ноги. А сьогодні Гейвен Шеферд виступає за паралімпійську збірну Сполучених Штатів. Після страшної трагедії Гейвен вдочерила подружжя зі США. Вони виростили дівчину як рідну, разом із 6 власними дітьми. Коли одна з сестер почала займатися бігом, Гейвен у свої 9 років вирішила, що теж зможе не гірше. А у 12 вона захопилася плаванням, бо у воді почуває себе вільною і може рухатися без обмежень. Зроби власні мрії сильнішими за свій страх.